Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події четверга, 30 серпня. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. 1 вересня у Херсоні за парти сядуть 3800 першокласників за програмою нової української школи. Чи готові навчальні заклади міста? Художній колектив «Хореографічна студія «Фантазія» переміг на міжнародному конкурсі фестивалі у Болгарії. Вони отримали диплом першого ступеня. А зараз про це та інше детальніше. 1 вересня у Херсоні за парти сядуть 3800 першокласників. Вони будуть навчатися за програмою нової української школи протягом 12 років. Концепція передбачає наявність одномісних парт і стільців, мультимедійних дошок та конструкторів Лего. Чи готові школи міста до нового навчального року, дізнавались кореспонденти Суспільного. Ось наші центри. Перше перед вами – це читацька скарбничка. Наступний центр – це математичний калейдоскоп, де ми бачимо лічильний різний матеріал і мистецька майстерня. 27-ма школа є однією з чотирьох на Херсонщині, що два роки працюють за проєктом «Нова українська школа». Директорка школи Ірина Мітковська говорить, фінансування здійснювалося за рахунок міського бюджету. Для того, щоб запровадити цей проєкт, ми підраховували на початку впровадження, на кожен клас мав отримати обладнання десь на 160 тисяч гривень. Безумовно, на початку було передбачено кошти державного бюджету, але не отрималося, і школи, які приймали участь в пілотному проєкті, були передані на місцеві бюджети. За рахунок місцевого бюджету ми придбали парти одномісні, ми придбали копіювальну техніку. За рахунок бюджету нам міського управління освіти допомогло придбати ноутбуки. Все останнє – це завдячуючи допомозі батьків. Це 32-га школа. Тут навчальний рік за новою програмою почнуть 118 першокласників. Нам дали набори Лего. От для кожної дитини це 120 наборів. Потім ми отримали фабрики друку, 4 фабрики друку. Ми отримали 4 ноутбуки. Підручники ми замовили централізовано в електронній формі. Це було електронне замовлення ще в червні місяці. Підручники ми чекаємо, але для перших класів передбачені ще й електронні підручники. Їх можна легко скачати, ці електронні підручники. Першокласники 32-ї школи навчальний рік почнуть без нових парт, передбачених програмою нової української школи. Цього року набір парт та стілець коштують в середньому 2,5 тисячі гривень. На нові парти, директор говорить, очікують у вересні. Донька Ірини Дідусь іде у перший клас до школи номер 2. Для нової програми нет нічого. Нет ні парт, нет ні шкафів. Ну, единственное, что есть учебники, есть тетради печатаются, за которые деньги будут платить тоже родители. Парты и шкафы, даже намеков нет на то, что будет выделять государство. То есть намек был на то, что уже как бы надо подготавливаться, узнавать это все, кто где заказывать и так далее. Цього року обладнання для нової української школи було придбано за рахунок державної субвенції у розмірі 6,2 мільйонів гривень та кошти з міського бюджету у сумі 9,6 мільйони. Уже проведені тендери і здійснено поставку такої продукції, як ноутбуки для вчителів у перших класів. Також завершено тендерні процедури, вже визначено постачальника на мультимедійні проєктори і вже розпочато роботу по доставці цих мультимедійних проєкторів у заклади освіти. Відбувся тендер на закупівлю меблів. Це були міжнародні торги на загальну суму 5,1 мільйонів гривень. І це одномісні парти зі стільцями для кожного учня першого класу. Повністю забезпечені меблями та обладнанням 56-та, 7-та і 12-та школи. Є парти у 4-й. Таврійський ліцей мистецтв обладнання придбав власними силами.
Йде велике навантаження зараз на всі фабрики, які виготовляють меблі, і здійснюється закупівлі для закладів освіти по всій Україні. Ці одномісні парти і одномісні столи і стільці будуть поставлятися до херсонських шкіл у три етапи. До кінця вересня планується постачання першої партії меблів, і поступово ми отримуємо всі необхідні меблі, і усі заклади освіти будуть забезпечені ними у повному обсязі. Оксана Хлібус, Володимир Муравицький, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Художній колектив «Хореографічна студія «Фантазія» переміг на міжнародному конкурсі фестивалі «Kitten Tar Time» у Болгарії. Вони отримали диплом першого ступеня в номінації «Хореографія». Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На даний момент у нас три групи дітей вікових, які відрізняються по віку і по годинам занять на тиждень. Це молодша група, середня група та старша група. Діти займаються по 1,5-2 години на тиждень, три рази. Займаються сучасно-естрадними танцями. Ми багато приймали участь у різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах, їздили по Україні, були в багатьох містах. Цього року ми поїхали вже в другий раз, тому що перший раз ми були в прошлому році. Дітям дуже сподобалося, тому що сама атмосфера, організація, проведення фестивалю – це було дуже масово. Був великий гала-концерт, дітям дуже сподобалось, були присутні зірки навіть на конкурсі. Тому дітям сподобалося, і цього року ми їздили знов. Приймали участь у конкурсі і зайняли діти перше місце. Учасниці колективу «Фантазія» розповіли про участь в міжнародному конкурсі. Ми були на конкурсі 7 днів і дуже сподобалась душевна атмосфера, дуже багато різних людей, дуже були сильні колективи і було важко перемогти в конкурсі, але було цікаво дуже. Мені дуже сподобалося, я отримала дуже гарні емоції, познайомилася з новими людьми. Бачила зірок, яке хотіла побачити в реалі. Цей колектив дуже багато значить для мене, тому що коли я ходила у інший колектив, там ми нікуди не їздили, не вчили нових танців, а тут ми багато подорожуємо і вчимо гарні, цікаві танці. Ми не хочемо зупинятися, а хочемо продовжувати їздити, приймати участь. На даний момент, тому що ми були вже два рази в Болгарії, тепер ми хочемо спробувати поїхати ще кудись, побачити ще щось, побувати ще десь. Аліна Макляк, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Більше інформації о 19:00. До побачення.